Арсена Кирилюка мобілізували в лютому 23-го року. Після проходження навчань чоловік в складі одного із підрозділів 46-ї бригади вирушив на запорізький напрямок. В ніч з 21-го на 22-го, о півдругого він мені написав, що я вас дуже кохаю, я йду на бойове завдання, чекай, все буде добре. Він на нього пішов і зв'язок з ним втратився з 22-го числа. Куди я не дзвонила, кому я не писала, ніхто мені не відповідав. 28 вересня Тетяна отримала офіційне сповіщення. Вже потім вже хлопцям було відомо, що сталося, вже по рації там передали, ну мені просто не хотіли казати. Мені прийшла офіційна бумага, що ваш чоловік зник безвісті з імовірними пораненнями. Згодом Тетяні вдалося зв'язатись із командиром чоловіка. Він сказав мені, що мого чоловіка більше немає в живих, що він лежить в такому-то населеному пункті. Я запитала, чому їх не забирають, чому не йде підмога. На те, що він сказав, на це він відповів, що готуйтесь до похоронів, більше нічого. Він більше зі мною на зв'язок не виходив. Побратими повідомили жінці. Бачили, як її чоловік загинув. Коли тіло повернуть додому, невідомо, говорить Тетяна. Якщо він дійсно, так як стверджують, що він загиблий, я хочу, щоб тих хлопців дістали. І якнайшвидше передали у сім'ї. Я дуже скучила за своїм чоловіком. Я майже не їм, не сплю. Мене життя наче вирвали. Я вже де не була, і всі мене туди і сюди посилають. Мене життя обірвалось. Я не знаю, що казати дитині своїй, яка мене запитує, де папа, чому папа не виходить на зв'язок. Представник військової частини, де служив Арсен, сказав Тетяні, зараз потрібно чекати, говорить жінка. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.